От тепер така у нас вуличка. Гарна. От вже ми так будемо йти на вибори. У Лепових топаночках прийдемо голосувати. Так нам лишили наші депутати. Цей водоканал. От каналізацію нам таку провели. Чотка вулиця, правда? Їх би сюди малося прийти кожен рано і кожен вечір на роботу. Так як, да, бо поникали, як вже нам добре йти. Ну, це дикунство, яка робити на зиму, яка робити. Ну, зима, а тепер весна, як будемо ходити? Ну, Нік, кошмар. Так, у школу йди. Та діти вічно грязні у школу. О, а туйка як треба переходити? Піпець. Піпець. На, ну. І яка ви тепер пуйдете? Яка пуйде, яка? Какана? Грязимі. Кошмар. Кошмар. Один кошмар. Ой, бляха, муха, як би їм вулицю. Чи ходили би так? Ага. Але ж ніхто не падає тепер. Так. Не є їх, помирали вже депутати. Коли треба було рити, та били той раз так, коли гроші списати. Тепер їх не треба. Поникати, на що начинили. Мене навіть і дерево туди скинули. Помішало їм на краю. Красиво. Ось чотка. На. Ви ще й упасти хотіли. Ще одна то йде. Ну, це так, походить. Да. Ну що, благодаримо їх, чи що кажемо? Так. Прийміть нашу благодарність. От, от ти маємо коло мене. Чіча. Кошмар, ту і пройти не можу. Ай, бо знаю дзвонити, не бора, мені три рази дзвонили, бо йшла агітувати на вибору. Ей, ти агітувати знаєте, дорогу не знаєте зрівняти. Дорогу не знаю. Колись і мало загребсти. А я теж раз терялася. Чи хочете легку роботу? А, кажу, не хочу я ніяку роботу. Подумаю, та далі вам перезвоню. А далі ми дзвонить жона о 5-го, то саме питання. Все, жона, удачі вам.